Час подбати про серце неокардил, природний захист серця, мозку та судин. Отже, сьогодні українців обурила заява президента Браї Бразилії Луісі Лула Насіолула де Десів, який раптом запропонував українській стороні відмовитися від Криму. Нібито це буде гарантією того, що війні Росії проти України буде покладено край, і це мовляв от. В цьому і полягає питання: віддати чи не віддати Крим. При цьому Лула зазначив, що президент Росії Путін цитую не може захопити територію України. Тобто, тут якась така плутанина виникла у риториці Лули, але Лула де Сілва активно просуває ідею, що світ нібито вже втомився від цієї війни, а тому її треба терміново закінчувати. Ну навіть ціною українських втрат. А ще Лула заявив, що розвинений світ. Особливо Європейський Союз і Сполучені Штати Америки не витрачали цитую багато часу на мирні переговори на початку цієї війни, і оце за його логікою, нібито, і призвело до того, що ми маємо на сьогодні. Президент Росії Владимір Путін не може захопити територію України. Можливо, поговоримо про Крим, але про те, що він ще додатково вторгся, Путін повинен думати. Зеленський теж не може хотіти всього. Світ потребує спокою. Ми повинні знайти рішення. Отже, Лула нібито і засуджує російське вторгнення в Україну, але пропонує все ж Україні відмовитися від Криму, аби це вторгнення припинилося. Ну, як мінімум, це звучить дуже дивно, але тут варто звернути увагу на саму постать президента Бразилії. Після його інавгуранції на посту президента у січні цього року були надії, що Бразилія ну займе більш адекватну позицію, тому що Лулу вважали більш адекватним за його попередника Жейра Болсонару. Однак, ну як то кажуть, не варто зачаровуватися Лулою Десілвою. Тому що той самий Лула Сілва, не будучи ще, точніше будучи ще кандидатом на по, на посаду президента Бразилії, у травні минулого року заявив, що президент України Володимир Зеленський і диктатор Путін однаково відповідальні за війну в Україні. От ще тоді, рік тому, Лула сказав, що західні лідери безвідповідально підтримують Зеленського, оскільки вони... Заохочують війну, а не зосереджуються на переговорах за закритими дверима, щоб припинити бойові дії. Тобто, ще рік тому Лула Десільва пропонував якісь такі закриті перемовини, в яких захід мав би натиснути на Зеленського і змусити Україну сідати за стіл переговорів і відмовлятися від усього, що вимагає Путін. От, наприклад, просто дослівно наведу цитату, що казав Лула Десільва у травні минулого року. Я бачу, як президент України виступає по телебаченню. Йому аплодують. Аплодують усі європейські парламентарі. Цей хлопець винен у війні так само, як і Путін. Зеленський повинен був поступитися російській позиції щодо вступу України до НАТО і провести переговори з Путіним, щоб уникнути конфлікту. Треба говорити серйозно. Добре, ти був хорошим коміком, але давай не будемо воювати, щоб тебе показували по телевізору. А, тобто риторика Лула Де Сілви полягала в тому, що Ну Зеленський нібито показово воює, щоб не знаю, йому аплодували європейські лідери та парламентарі. Тобто така риторика була у Лула Де Сілви ще рік тому. Окрім того, тоді ж Лула Де Сілва заявляв, що особисто президент США Джо Байден мав полетіти до Москви і вмовити Путіна не розпочинати вторгнення. Але Байден, на думку Лули-де-Сілви, лише розпалював войовничі настрої російського диктатора. Так само, за словами Лули, США та Європейський Союз мали заявити публічно, що Україну не прийматимуть ніколи ані в Європейський Союз, ані в НАТО, і це було би гарантією того, що Путін отримав своє і не буде нападати. Отже, за логікою президента Бразилії, у війні винен не лише Путін. Але Зеленський, Джо Байден, НАТО і Європейський Союз. Ну а ще ще варто пам'ятати, що той самий Лула де Сілва був засуджений у власній країні за корупцію, відсидів строк у тюрмі, вийшов з під арешту і знову балотувався на пост президента. І це так само характеризує його як політика, якому. Ну, як виглядає на закони наплювати. Втім, є ще одна важлива деталь, яка вказує на те, що Лула де Сілва не просто так зробив цю заяву. Саме він пропонував створити так званий клуб миру, куди увійшли б усі так звані нейтральні країни, і саме вони виступали б посередниками між Україною та Росією. І отут ми наближаємося до найважливішого моменту: президент Бразилії Лула де Сілва відвідував Пекін. 28 березня і там просував свою ідею клубу миру і намагався залучити до цієї ініціативи Китай, тобто намагався вмовити Сідзіньпіна, Сідзіньпін і Лула Дасілва обговорювали 28 березня саме такий сценарій завершення війни. Тобто, Україна поступається Кримом в обмін на це, а як мінімум ці дві країни тиснуть на Путіна, щоб той вийшов з материкової частини України. Але Вся проблема в тому, що не просто так Лула Сілва зараз таким чином говорить про Крим, і дуже з натяжкою можна назвати Бразилію нейтральною країною в цій історії. Чому? Тому що Бразилія, як мінімум, входить до БРІКС, де так само присутні Росія та Китай. Відповідно, Бразилія може просувати, а нехай не відкрито якісь інтереси Росії. Однак. Тоді ж 28 березня після зустрічі Лули Де Сілви з Сі Цзіньпіном, не було жодних новин про те, що підтримав чи підтримав Китай цю пропозицію Бразилії щодо війни Росії проти України. Але до цього питання ми ще повернемося. От чому саме такої заяви публічної не було, і чому заява Лули де Сілви виронула лише сьогодні? У США вже відреагували на пропозицію Лула Десільви віддати Крим Путіну. По перше, координатор ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі заявив, що рішення про мирні переговори з Росією має ухвалювати лише Україна, і ініціювати їх має лише президент Володимир Зеленський. Кірбі запевнив, що Білий Дім тримається позиції, що не може бути переговорів про Україну без України, і це була реакція Білого Дому як на заяву Лули Десілви, так і на Публікації з сигналами про те, що нібито українська сторона за певних умов дійсно готова вести переговори з росіянами щодо Криму. Разом з тим, держсекретар Шайнтоні Блінкен додав, що рішення про звільнення Криму повинен ухвалювати Зеленський як глава держави. Проте у цьому питанні каже Блінкен, йому доведеться враховувати волю українців. Україна демократична країна. Президент Володимир Зеленський несе відповідальність за керівництво країною, але він також повинен бути відкритим до волі українців. США з багатьма іншими країнами пообіцяли допомогти Україні також захистити її суверенітет і незалежність. Це включає контрнаступ, який ймовірно розпочнеться найближчими тижнями. Будь-якому разі США будуть продовжувати надавати Україні не лише військову допомогу, але й підтримувати у розбудові її середню та довгострокового потенціалу. Ну, і відомо, що в МЗС України сьогодні вже відреагували на цю заяву Луле Десілви і так само заявили, що Україна не торгує територіями, не торгує навіть сантиметром квадратним власної території. Тому такі пропозиції ну сприймати всерйоз точно не збирається. І загалом до такої позиції Луле Десілви є великі питання. Бо по суті, Лули Сілва зараз пропонує начхати, наприклад, на статут ООН, який в першому ж пункті говорить про те, що варто поважати суверенітет та територіальну цілісність України? А тобто, президент Бразилії відверто нам з вами пропонує не лише нам з вами, а загалом всьому світу начхати на статут ООН, начхати на закони, а от і просто м, патакати незаконним діям російського диктатора.